понеділок від самого ранку сніжить по всій Київщині. Негода застала зненацька навіть досвідчених водіїв. Приміські автобуси на силу добираються від зупинки до зупинки. Водії кажуть, встигнути за графіком нереально. Як їхати? В одну сторону місце 50 минут, їдеш півтора часа, мінімум. От вони їхали. З Ірпеня до Києва їхати складно. Через снігопад та ожеледицю на дорозі. Прибирання комунальників поки не надто допомагає. Дуже засніжений, дуже голодьот, сніг йде, і машини притапкують цей сніг, укатують, і як тепер його там почистити до асфальту, зняти. Це треба весь Крим сюди перетягнути, і де там соль добувають, іначе вже нічого не поможе. Багато людей сьогодні вийшли до центральної площі Ірпеня, пішоходом снігопад до вподоби. Кажуть, справжньої зими вже зачекались, тож настрій тепер справді новорічний. До комунальних служб люди ставляться лояльно. Вже звикли, поки сніжить, прибирання не допоможе. Понятне діло, що сьогодні перший день, і, може, вони не очікували такого випаду снігу, але я думаю, в подальшому все одно будуть якби розчищати. Втім, комунальні служби намагаються свою роботу виконати. Як борються з негодою, телефоном розповів погляду керівник відділу ЖКГ та інфраструктури Ірпінської міськради Андрій Лівтинов. Наша техніка їздить по місту більше 10 одиниць техніки. Насипають, прибирають, значить. Треба буде, у нас такі хлопці, що треба буде до 5 ранку. Надвечір через негоду вже і приміські електрички почали спізнюватися на 30-40 хвилин. Марія Никитенко, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».